Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Наші генії. Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя. Григорій Сковорода. Саме 3 грудня минає 295 років від дня народження Григорія Савича Сковороди, українського просвітителя, гуманіста, філософа, світового значення, поета, перекладача, музиканта. Народився він в селі Чорнухи на Полтавщині. Освіту здобув у Києво-Могилянській академії. Переслідуваний світськими та духовними властями, з 1770-х років вів життя мандрівного філософа. У філософських діалогах і трактатах біблійна проблематика переплітається з ідеями платонізму та стоїцизму. Сенс людського існування – подвиг самовпізнання. Григорій Сковорода народився в сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку, що нині на Полтавщині, у небагатій козацькій родині. Після здобуття початкової школи з 1734 року Григорію виповнилось 12, навчався у Києво-Могилянській академії. Його навчання в академії з перервами тривало до 1753-го. Її бібліотека стала для нього джерелом знань. У навчанні був перший, і всі найкращі похвали належали йому. Протягом навчання в академії вивчив латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Ознайомився з творами багатьох філософів та письменників від античних до йому сучасних. У 1741 році Григорія забрали до Петербурга для співу в придворній капелі, звідки він повернувся у 1744-му. Згодом у 1745-1750-х роках Сковорода їде до Європи. Спершу до Угорщини у складі Токайської комісії заготівлі вин до царського двору під керівництвом Вишневського. Далі до Словаччини, Братислава і Австрії, Відень. Перебування Сковороди в Італії, Німеччині і Польщі не підтверджено документами. Після мандрівки він повернувся в Україну, працював професором у Переяславі, в Харкові, приватно перекладав Плутарха, писав свої твори. З 1754 по 1759 рік жив у селі Коврай на Черкащині. Тут він написав низку віршів до своєї славнозвісної збірки «Сад божественних пісень». Саме в цей час мислитель зустрічає одного з найвидатніших учнів Михайла Ковалинського, який після смерті вчителя написав його біографію докладну, ґрунтовну, на яку посилалися і посилаються всі дослідники творчості мудреця. Саме в листах до нього Григорій Савич висловлював найважливіші ідеї, що згодом стали основою філософських трактатів. Про стиль його життя з харківського періоду його перший біограф пише: «Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби, був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, усім готовий послужити, поважав і любив добрих людей, без різниці їх стану, навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав». Під кінець 70-х років 18-го століття, після різних конфліктів з владою, Григорій Сковорода обрав зовсім новий і незнаний до того стиль життя, а саме мандрівку. І ця мандрівка тривала до самої смерті. Майже 30 років
Була вона повна пригод, оповита переказами й легендами. У ній ніколи не розлучався філософ із Біблією, сопілкою або флейтою і своїми писаннями. Слава про нього йшла всюди, і кожний, чи то пан, чи то селянин, хотів його побачити і почути. Тож аудиторія його була дуже численна і різнорідна, і всі розуміли його, речника великої правди. Слава про Сковороду йшла так далеко, що про нього довідались і цариця Катерина ІІ, і забажала його побачити. Через свого поручика Потьомкіна вона послала Сковороді запрошення переселитися з України в Петербург. Посланець цариці застав Сковороду на краю дороги, де він відпочивав і грав на флейті, а недалеко нього паслася вівця, того господаря, в якого філософ затримався. Посланець передав йому запрошення цариці, але Сковорода, просто й спокійно дивлячись в очі посланцеві, заявив: «Скажіть цариці, що я не покину України, мені дудка і вівця дорожчі царського вінця». Приятель і біограф Сковороди Ковалинський теж засвідчував, коли писав Сковорода для свого краю, то і вживав деколи української мови та правопису, вживаного в українському виговорі. Він любив завжди свою природжену мову, дуже любив свій рідний край, свою любу Україну, і коли відлучався за її межі, обов'язково прагнув скоріше туди повернутися і бажав там померти. Він висловлює це й у багатьох місцях своїх творів. «Всяк должен узнать свой народ і в народі себе». Помер Григорій Сковорода 9 листопада 1794 року в селі Пан Іванівка. Нині це Сковородинівка Золочівського району Харківської області. Про смерть Сковороди Срензевський записав таке: «Був пригарний день. До дідича з'їхалось багато сусідів погуляти, повеселитись. Мали також на цілі послухати Сковороди. За обідом був Сковорода незвичайно веселим і говірким, навіть жартував, оповідав про своє минуле, про свої мандрівки, досвіди. Зачаровані його красномовством, повставали всі від обіду. Сковорода ще раз. Він пішов у садок, довго ходив, він по перехресних стежках зривав овочі і роздавав їх хлопчикам, що працювали в садку. Надвечір пішов сам господар шукати Сковороду і застав його під гілястою липою. Вже заходило сонце, останні його проміння пробивалися крізь гущу листя. З рискалем у руці копав Сковорода яму, вузьку, довгу яму. «Що це, друже Григорію, чим то ти зайнятий?» – спитав господар, підійшовши до старого. «Пора, друже, закінчити мандрівку», – відповів Сковорода. «І так усе волосся і зле тіло з бідної голови від мордування пора напокоїтись. І, брате, дурниця, досить жартувати, ходімо. Іду, але я прохатиму тебе попереду, мій добродію, хай тут буде моя остання могила». І пішли в хату. Сковорода недовго в ній лишився. Він пішов у свою кімнату, перемінив білизну, помолився Богу і
підложивши під голову свої писані праці і сіру свитку, ліг, зложивши навхрест руки. Довго чекали на нього з вечерею, Сковорода не з'явився. Другого дня вранці до чаю теж, до обіду так само. Це здивувало господаря. Він насмілився увійти до Сковороди, щоб розбудити його. Одначе Сковорода лежав уже холодний, закостенілий. Це було 9 листопада 1794 року. На хресті над його могилою на прохання самого Сковороди написано «Світ ловив мене та не впіймав». Сьогодні могила стоїть у селі Сковородинівка, раніше пан Іванівка, колишня садиба Андрея Ковалівського. Твори Сковороди за життя друкувались сотнями екземплярів, бо тодішня цензура знайшла їх противними Святому Писанню і образливим для чернецтва. Вихований у дусі філософічно-релігійного навчання, Сковорода поставав проти мертвої церковної схоластики та духовного гноблення московського православ'я, спираючись у своїй філософії на Біблію. Сковорода повчав, що царство людини знаходиться всередині неї, і щоб пізнати Бога, треба пізнати самого себе, поки людина не знає Бога в самій собі, годі шукати Його в світі. Вірити в Бога не значить вірити в Його існування, а значить віддаватися Йому та жити за Його законом. Святість життя полягає в робленні добра людям. Офіційна московська релігія ділила людство на більш благословенних Богом і менш благословенних, а навіть і таких, що перебувають ніби під прокляттям, себто кріпаків. А Сковорода вчив, що всяка праця благословенна Богом, а розподіл місць коло Бога називав непростим гріхом. Московське православ'я і взагалі все московське духовенство було нетерпимим до всього чужого, як єретичного, неправославного в лапках. Сковорода навчав, що найбільше і фактично єдине завдання філософії – шукати правду і прагнути до неї. Продовження про Григорія Сковороду в наступному випуску. Хочу сказати, що в Швеції, в Норвегії і Фінляндії глибоко вивчають Сковороду, а ми? А в ці дні народилися Ярослав Геляс, український актор, режисер, народний артист УРСР, закінчив Львівську консерваторію, виступав в театрах Львова, Харкова, Києва, Одеси, очолював Тернопільські і Закарпатські театри, народився в селі Терпилівка Підволочиського району. Іван Гушалевич, український поет, драматург, закінчив Львівську духовну семінарію, був учителем і священником Львівської гімназії, обирався послом до Краєвого Сейму. Микола Цаль, український фізик, закінчив фізико-математичний факультет Львівського університету, згодом був його викладачем, доктор фізико-математичних наук, уродженець Лемківщини. Жив в селі Драганівка Тернопільського району, де був переселений. Спиридон Литвинович, український церковний діяч, навчався у Львівській і Віденській духовних семінаріях. Був ректором духовної семінарії Львівським митрополитом, член Державної ради у Відні, уродженець Бережанського району. Павло Кучер, український громадський і політичний діяч, екс-депутат Верховної Ради України, екс-міністр, уродженець Чортківського району. Андрій Зюбровський, народний цілитель, уродженець села Біла Тернопільського району. Сергій Тарашевський, підприємець, екс-перший заступник голови обласної ради, уродженець Тернополя. Андрій Присяжний, голова
обкому профспілок Тернопільщини, народився в Тернопільському районі. Анатолій Крохмальний – музикознавець, співак, ведучий програм на ТВ4, уродженець Тернополя, ювіляр в нинішньому році. Христина Коваль – журналіст на ТВ4, народилася в Тернополі. А 4 грудня 1939 року було утворено Тернопільську область. А 8 грудня 1966 року було утворено Тернопільський район. Придивимось до місяця і порадимось з зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці від 16 по 22 місячні доби. 7 і 10 грудня не є вдалими для вирішення справ. Всі інші – середні. Овен, цього тижня продуктивним буде спілкування віч-навіч з начальством. Ваше завдання полягає в тому, щоб чітко зрозуміти, що від вас потрібно. Не беріть на себе багато справ і відповідальності. Ви можете переоцінити свої можливості і не старайтеся якось так підвищуватись, а справляйтеся своїми обов'язками. Приділіть належної уваги сім'ї, намагайтеся не афішувати свої дії, особливо ближче вихідних. Телець. Труднощі можуть виникнути в поїздках, контактах і обміні інформації. Все, що ви зараз розпочнете або активно продовжите, в майбутньому не дасть таких важливих результатів і не розширить ваших особистих і професійних можливостей. Складнощі можуть виникнути у багатьох матеріальному становищі, зростуть якісь передноворічні видатки і витрати. Доведеться багато в чому собі відмовити. Якщо ви будете вести якісь перемовини, листування, навіть виїзди з партнерами, то притримуйтеся саме своїх правил і тримайте нерви при собі. Близнята. Проведена вами аналітична або дослідницька робота дасть вам змогу підвищити свій професійний рівень, а також нову вищу посаду, що значно поліпшить ваше матеріальне становище. Заважати вам може невдоволення собою, власним іміджем і способом життя. Зросте спілкування з друзями, що перебувають далеко від вас. Чоловіків чекає знайомство з незвичними цікавими жінками. Рак. Цього тижня ви можете обговорити і вирішити важливі питання своїми партнерами або в подружжі. Не відмовляйтеся відразу від того, що вони вам запропонують. Швидше ваші ідеї будуть нездійсненними. Пообіцяйте менше зробити, але зробіть більше. Дуже своєчасно і корисно може бути допомога або консультація фахівця. Можливо, вас засмутить те, що ви опинитесь в ізоляції. Краще використовуйте цей час для розв'язання внутрішніх проблем. Лев, ви можете самі або зі своїми співробітниками обговорити і спланувати ваші або спільні для розв'язання поточних справ. Якщо вирішуються питання серйозні, ви маєте врахувати прихований вплив авторитетної людини і домовитися з нею заздалегідь. Крім того, вам можна розраховувати на підтримку своїх друзів і заступників. Вони матимуть можливість допомогти. У вихідні чекайте цікавих спілкувань. Діва. Для вас актуальними можуть бути питання, пов'язані з дітьми чи коханими, або творчість. Можливо, перед Новим роком ви будете ініціатором обговорення, де і як зустріти Новий рік, або провести різдвяні канікули. Ваші партнери, або чоловік чи дружина, вас підтримують, а ось друзі можуть пообіцяти і не виконати тому набагато,
що з їхнього боку не завжди розраховуйте. А якщо розраховуєте, то перевірте ще раз. При цьому домовтеся з начальством або від тих, від кого ви залежні, щоб все у вас вийшло добре. Терези, ви здатні будете вирішити питання, пов'язані з житлом і нерухомістю, або обговорити домашні проблеми, що нагромадилися. Звичайно, ви можете послатися на роботу і нічого не зробити вдома, але ви тільки втратите можливість вирішити те, що давно треба було зробити. Єдине, що може утруднити розв'язання цих проблем, так, це відсутність потрібної інформації фахівців. Можливо, юриста чи когось іншого. Скорпіон. Дуже сприятливий період для спілкування з дітьми. Ви можете допомогти їм з навчанням. Романтичні стосунки очікують жінок-скорпіонів. Не розраховуйте на щось дуже близьке, бо вони зараз неможливі, а ви уникнете розчарувань. Крім того, на вас може чекати тривала розлука. Ваші кохані або дитина зажадає серйозних якихось витрат. Ви можете зробити незвичайні покупки для оселі. Стрілець. Можливо, будете обговорювати своє фінансове питання. Вам необхідно виділити якусь частину грошей для домашніх витрат або для придбання нерухомості. Ви свідомо можете завищити суму, а потім у вас вийдуть якісь трошечки перерозрахунки. А також розраховуйте на допомогу з боку. Вам підкинуть рідні, або вони допоможуть якимось чином вам щось придбати. Хтось може перешкоджати використанню ваших можливостей. Сюрпризом для вас буде надзвичайна інформація. Козорог. Стосунки з коханою людиною або дитиною зараз не принесуть вам радощів, тому що вам непогано було б рідше з ними якось бачитися, щоб до Нового року ви один за одним скучили. Особисті заходи та плани будуть в тягар. Найкраще вам побути вдома. Ваша душа і тіло потребує відпочинку на самоті. Ви відчуєте приплив сил і зможете упорадитися з труднощами в особистому житті, у вихованні дитини і таке інше. Водолій. Ви можете дуже активно в цей період займатися навчанням або обробкою інформації. Заплановані короткі поїздки, контакти, зустрічі, листування відбудеться, якщо ви докладете додаткових зусиль. Крім того, на вас зваляться дуже багато турбот і відповідальності. Не чекайте, що вам хтось допоможе або хтось з вами поїде. Це може не вийти. Несподівані результати будуть від прихованих роздумів або від розкриття чужих таємниць. Риби. Для вас вдалими будуть колективні або суспільні справи. Ви хоч і відчуватимете власну силу, намагайтеся не нехтувати думкою колективу або групи однодумців. Перешкодою на розв'язанні нагальних питань може бути ваша така прибільшена увага до дітей або коханої особи. Ваша активність знадобиться для улагодження сімейних або квартирних питань. Можливе напружене спілкування з батьками. І на сам кінець.
3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. 4-10 грудня – Всеукраїнський тиждень права. Всесвітній день ґрунтів. 6 грудня – День Збройних сил України. А 7-го – День місцевого самоврядування. Всякому городу нрав і права, всяка імєть свой ум голова. Послухайте пісні на слова Григорія Сковороди. Призиваю.